На проспекті Металургів комунальники замінили понад 200 метрів трамвайних колій. Прокладено новий шлях, укладено нове скріплення, нові дерев'яні шпали, нові колії, рейка R65 з контрейкою R50, баластування щебню та укладання його по уровню. Разом із черговим по місту майстер дільниці перевірив стан нових колій після 2 тижнів експлуатації. Він задовільний. Також для комфорту руху автотранспорту тут заасфальтували переїзд. Андрій працює на 146-му автобусному маршруті вже 11 років. Чоловік каже, оновлення порадувало усіх водіїв. Не тільки ми, і пасажири також. Раніше пригали по цим ямам, по путям. Зараз переїжджаєш плавно, все красиво, автобус їде ровно. Другою локацією, яку відвідав черговий містом, стала вулиця Академіка Белелюбського. Під час руху водій трамваю помітила пошкодження стрілочного переводу, про що повідомила відповідно диспетчерську, була подана заявка. Це було вчора, і сьогодні вже аварійна бригада виконує ці роботи безпосередньо на місці. Роботи проводять, не зупиняючи рух трамваїв. Вирізали кусок губи, вирізали косинки, проводимо сварочні роботи. Заодно тут наші косарі косять траву, якби під наглядом, і косять траву. Сьогодні ми закінчуємо, до Павла доходимо, і у нас буде вулиця Белелюбського і вулиця Ударнику повністю покошена. Також тут усувають провисання контактної мережі. Усі роботи виконали протягом декількох годин.